Потрійна дорожньо-транспортна пригода, нові карантинні обмеження, мільярд дерев за 3 роки. З цих і не тільки подій розпочинаємо інформаційний тиждень на телеканалі «Сфера ТВ». Мої вітання. У Рівному Потрійна ДТП із постраждалими. 1 листопада поблизу зоопарку на вулиці Київській одразу 3 автівки втрапили у дорожньо-транспортну пригоду. У результаті аварії один автомобіль відкинуло на відбійник та перевернуло на бік. Інший відкинуло на смугу зустрічного руху, а 3-я автівка в'їхала у світлофор. Медики, які прибули на виклик, оглянули 6 потерпілих. Жінка та 3 дітей – 13, 5 і 3 років – у задовільному стані. Під час огляду було виявлено легкі тілесні ушкодження. Бригада швидкої надала необхідну медичну допомогу. Від госпіталізації пацієнти відмовились. Рішення щодо неповнолітніх приймала мати. Чоловік орієнтовно 25 років у задовільному стані. Попередній діагноз – підозра на закриту черепно-мозкову травму. Від госпіталізації він також відмовився. Чоловік орієнтовно 26 років із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, вивих плечового суглоба, транспортовано до Рівненської центральної міської лікарні. Усі обставини ДТП з'ясовують слідчі. Погіршення епідситуації, створення цілодобового штабу, зменшення кількості вільних ліжкомісць для ковідних пацієнтів, нові правила проїзду у громадському транспорті. Під час засідання обласної ТЕБ та НС також говорили, які лікарні можна перепрофілювати на ковідні. Деталі у сюжеті. Вже майже тиждень, як Рівненщина у червоній епідзоні, кількість хворих на ковід у області щодня зростає, а ось запаси ліжкомісць закінчуються. Якщо ситуація і надалі не покращуватиметься, єдиний вихід – локдаун. Службу екстреної медичної допомоги здійснюється біля 1000 викликів, тобто невідкладної допомоги надаємо 1000 пацієнтам. З них тільки 112-115 виїздів до пацієнтів з ковід. І тому перед нами стоїть доволі складне завдання, збільшуючи кількість ліжок, перепрофільовуючи кількість лікувально-профілактичних закладів, зберегти функцію надання медичної допомоги іншим пацієнтам, які також хворіють, які також потребують якісної кваліфікованої медичної допомоги. Якщо не збільшувати кількість ліжкомісць, то ситуація стане дійсно критичною. Щодня 150-170 пацієнтів госпіталізовують із діагнозом ковід. А ось станом на 11 ранку суботи загальна кількість вільних місць у лікарнях становила 197, розповів Олег Вівсяник. 2254 ліжка в нас передбачено для надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. І минулий рік ми мали таку можливість розгорнути. Зараз у нас 1996 ліжок уже розгорнуто. І ви сьогодні чули, у нас є резерв по міській лікарні, центральній міській лікарні, по дитячій міській лікарні, по обласній клінічній лікарні. Проте нам потрібно розгортати ліжка там, де найбільша кількість пацієнтів. А така найбільша кількість пацієнтів, на жаль, є у місті Рівному. Керівники громад повинні на місцях забезпечити готовність медзакладів до повного перепрофілювання для прийому хворих на ковід. Зокрема, це стосується Рівненської міської лікарні, Сарненської ЦРЛ, Костопільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, Гощанської багатопрофільної лікарні та Дубенської міської. Окрім того, запроваджуємо роботу оперативного такого цілодобового штабу, де ми могли б координувати будь-які дії в разі погіршення ситуації, де будуть працювати правоохоронні, контролюючі органи, обласна державна адміністрація, медики. Є цілий ряд зауважень по роботі ринків. Ми давали на попередньому засіданні нашої комісії ТЕБ і НС доручення перевірити. Є потреба допрацювати і привести у відповідність роботи даних установ. Роботу ринків припинять, якщо під час перевірок продавці та покупці не дотримуватимуться карантинних норм. Також більш жорсткі вимоги вже від завтра, 2 листопада, вступають у дію для користування громадським транспортом. Взагалі стояло питання, чи зупинити транспорт, так як було прийнято в минулому році. Соціальна напруга, яка може бути серед населення, ми не хочемо її робити, тому поки що мусимо піти легшими заходами, тобто на внутрішньообласних маршрутах перевезення всі учасники транспортного процесу, як водії, так і пасажири, повинні мати або тестування, яке буде діяти протягом 72 годин, або наявність сертифікату про вакцинацію. Також обласна комісія ТЕБ та НС рекомендує міським і сільським радам прийняти ідентичні заборони щодо міських і приміських перевезень. Контроль дотримання карантинних норм посилюють ще більше. Сьогоднішнє рішення ТЕБ та НС направлення як на розширення ліжкового фонду, так і на посилення
заходів аж до закриття певних об'єктів. Нам треба мобілізуватись як громадянам, так як контролюючим органам, так і медикам для того, щоб подолати, я сподіваюся, найвищі пік, який у нас був до цього. Поки що область залишається у червоній карантинній зоні, проте у разі погіршення під ситуації єдиним виходом буде локдаун. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. Вже декілька років на Рівненщині активно працюють телемедичні послуги. Вони передбачають спілкування населення з лікарями шляхом телекомунікацій та комп'ютерних технологій. Основними завданнями телемедицини, серед іншого, є забезпечення надання медичної допомоги пацієнту на відстані. Поширений такий метод і серед працівників екстреної медичної допомоги. Наразі триває процес закупівлі у територіальні громади регіону необхідного обладнання. Далі – пряма мова. Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я проведена процедура державних закупівель для забезпечення кожного сімейного лікаря на первинній ланці у сільській місцевості необхідним набором медичного обладнання. Створені умови для систематизації обробки даних та накопичення даних у електронній медичній системі. Підготовлено розпорядження голови обласної державної адміністрації про видачу таких телемедичних комплектів на первинну медико-санітарну ланку у сільській місцевості. Проте є ряд територіальних громад, які не здійснили співфінансування, і це дещо гальмує передачу нам такого обладнання. Найближчим часом рахуємо, що це питання буде вирішено, і телемедицина запрацює як цілісний єдиний комплекс надання медичної допомоги у Рівненській області. На Рівненщині розшукують 35-річну мешканку обласного центру. Повідомлення про зникнення до правоохоронців надійшло від матері жінки. Білоус Яна Васильівна 1986 року народження пішла з дому у суботу 30 жовтня близько 13 години. За словами родичів, вона була одягнена у червону куртку, чорні лосини та зелені кросівки. Зріст зниклої – близько 170 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся русе та коротке. Жінка пересувається із палицею, адже має інвалідність. Раніше неодноразово залишала місце проживання. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої, звертайтеся на лінію 102. З настанням осінньо-зимового періоду все більше рівнян задумуються над тим, як утеплити власну домівку, аби і у помешканнях було тепло, і суми у платіжках за теплопостачання не були захмарними. До чого вдаються мешканці Рівного та як правильно і економічно вигідно це зробити? Дивіться у наступному сюжеті. Ще наприкінці літа співвласники багатоповерхівки за адресою Гагаріна 3 у Рівному підготовку до осінньо-зимового сезону розпочали із утеплення будинку, яке не завершили ще до створення ОСББ у 2017 році. Він був начатий утеплення ще в 2017 році. Одна сторона з півночі її утеплювали, залишили. І треба було повністю закінчити цей будинок, щоб утеплити. Тому що, виходить, так, у одних мешканців тепло, у других ще холодно, а це панельний будинок. Треба закінчити було. До утеплення співвласники підійшли комплексно. Окрім утеплення фасаду, вирішили замінити вікна у під'їздах та звернулись до фонду енергоефективності із своїм проєктом. Загалом його вартість – 6 мільйонів гривень. З них 30% сплачують мешканці, 70% відшкодовує фонд. Значно було тепліше в цих квартирах. Це було утеплена північна сторона. А з півдня то там було тепло ще так трохи. Ну, все рівно там панелька і воно ж холодні стіни. Роботи з утеплення проводить компанія-підрядник за затвердженим проектом та новими будівельними нормами. Розповідають, температура в приміщенні в утеплених будинках на 5-7 градусів вища, ніж у звичайних. Роботи виконуються під наполістиролом ЄПС-80 згідно нових правил, згідно технологічних норм і товщиною 15 сантиметрів. Я вам скажу, що з досвіду, ну, це дуже ефективно, особливо в панельних будинках. Загальна площа утеплення будинку Гагаріна 3 – близько 3,5 тисяч метрів квадратних. Представники компанії-підрядника зазначають, що проведення таких робіт не тільки зменшують цифри у платіжках. Утеплення і різна модернізація, вона збільшує термін служби таких будинків. Насправді панельки, вони, ну, це ще нам залишок з радянських часів, такі будинки. І вони не є довговічними. Утеплення зовнішніх конструкцій і модернізація системи опалення, вона
подовжує термін служби і експлуатації таких будівель. Також наголошують та закликають мешканців будинків, які ще не утеплили своє помешкання, не вдаватись до так званого латкового, адже це призводить до руйнування будинку та появи пліснява і грибка у інших квартирах. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Мільярд дерев за 3 роки. Така мета державної програми «Зелена країна» та акції «Створюємо ліси разом». До ініціативи активно долучилася і Рівненщина, та минулої суботи в області організували спільну загальнонаціональну толоку, в рамках якої за один день висадили 180 тисяч сіянців. Детальніше про ініціативу та яку кількість дерев вже встигли посадити – дивіться у наступному сюжеті. 5-річна Катя разом із дідусем-лісівником висаджує дерева у Смиському лісництві на Рівненщині. І попри юний вік, це вже не вперше. Так, дівчинка долучилася до висадки сіянців сосни в рамках програми «Зелена країна» та акції «Створюємо ліси разом». Садила дерева. З ким садила дерева? З дідом. Ти перший раз сьогодні садиш чи вже раніше, можливо, садила? Я садила один раз. Сподобалось тобі? Да. А знаєш, які дерева садила? Сосни. Мета програми – за 3 роки оновити лісовий фонд та висадити 1 мільярд дерев по всій території України, а за 10 – збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів. Лісівники Рівненщини на площі 123 гектари вже висадили 1,5 мільйони сіянців різних порід дерев, а у суботу 30 жовтня долучилися і до загальнодержавної толоки на території Дубенського лісництва. В рамках цієї акції по всій Рівненщині відбувається висадка дерев на площі наших земель, і плануємо висадити порядка 180 тисяч сіянців. В загальному ця акція сьогоднішня, вона відбувається в рамках програми президента «Зелена країна». Окрім сіянців сосни, які висадили у Смиському лісництві, ще 18 туй посадили на території історико-культурного заповідника «Дубенський замок». Рівненщина на 40% вкрита лісами. Для того, аби ця цифра не зменшувалась, важливо підтримувати такі екологічні акції. Символічна висадка сьогодні туй відбувається тут, для того, щоб привернути увагу до екосвідомості громадян, тому що дійсно ліси – це легені нашої країни, і таким чином показати, ви бачите, що сьогодні і молоде покоління присутнє, щоб показати якби ту культуру екологічного мислення і те, що ми маємо дбати про природу. Спеціально до акції на території Дубенського замку встановили металеву конструкцію для майбутньої альтанки. Працівники заповідника щороку висаджують нові зелені насадження на території. Цього року долучились до акції та вирішили створити нову локацію для фото. Це арка для молодих, які будуть приїздити до нас, брати участь у проєкті «Шлюб за добу», який діє у нас 2 роки. І, безумовно, в період туристичний з весни по осінь зможуть тут зробити фотографію на пам'ять, а дерева підкреслять оцю територію прекрасну, яка є. Вона має зарости, задекоруватися відповідними насадженнями, які не тільки сьогодні ми висадили, а ще й будуть такі плетючки різнокольорові, тому має бути гарно. Акцію «Висаджуємо ліси разом» проводили одночасно із висадкою дерев проекту «Озеленення планети», до якого Рівненщина долучається вже 2-й рік поспіль. Цього разу планували посадити 1 мільйон дерев за 1 добу. Минулого року ми зайняли 2-е місце по всій Україні, висадивши більше, ніж 200 тисяч дерев. Цього року саме в цей день об'єднається 1 мільйон людей для того, щоб висадити зелені насадження. Саме на Рівненщині у нас виходять всі ОТГ, багато шкіл, садочків, організацій. І сьогодні ми покажемо також гарний результат разом з лісівниками. Лісівники Рівненщини вже завершують осінню висадку та починають готуватись до наступної – весняної. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Що ж, наразі це вся інформація. Стежте за нашим ефіром та онлайн-ресурсами. Бережіть себе і своїх близьких. Вакцинуйтесь. 97% тих, хто помирає від COVID-19, не вакциновані. До зустрічі.